Kabar baik berembus dari kubu Rusia dan Ukraina. Dua negara yang sedang bertikai sepakat melakukan pertukaran tawanan perang. Kelompok pasukan Rusia yang dibebaskan dari tahanan Ukraina telah kembali ke rumah, demikian dilansir kantor berita Rusia TASS. Sebuah penerbangan khusus membawa mereka ke lapangan terbang Chkalovsky di luar Moskow, tempat bus-bus telah menunggu mereka. Kementerian Pertahanan Rusia mengumumkan pada hari Jumat bahwa Moskow telah membebaskan 95 pasukan lainnya dari tahanan Ukraina, dan menyerahkan 95 anggota pasukan Ukraina ke Kiev. Masing-masing pihak membawa pulang 95 tawanan dalam sebuah perjanjian di mana Uni Emirat Arab bertindak sebagai mediator. Kementerian Pertahanan Rusia, dalam sebuah posting di aplikasi perpesanan Telegram, mengatakan bahwa para anggota angkatan bersenjata Rusia yang kembali sedang menjalani pemeriksaan medis di Belarus, salah satu sekutu terdekat Rusia dalam perang yang telah berlangsung lebih dari 2,5 tahun. Video yang diposting di akun Telegram Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky menunjukkan para pria, beberapa di antaranya mengenakan bendera Ukraina biru dan kuning, turun dari bus setelah gelap dan dipeluk oleh keluarga. Sebuah video militer Rusia menunjukkan para prajurit yang tersenyum menaiki bus. Setiap kali Ukraina menyelamatkan rakyatnya dari penawanan Rusia, kita semakin dekat dengan hari ketika kebebasan akan dikembalikan kepada semua yang berada dalam penawanan Rusia, kata Presiden Zelensky. Presiden mengatakan para tahanan yang dibebaskan telah bertugas di berbagai medan, termasuk beberapa yang telah membela kota pelabuhan Mariupol selama hampir 3 bulan pada tahun 2022. Laporan berita Ukraina mengatakan para tahanan yang dipulangkan termasuk jurnalis Ukraina dan pembela hak asasi manusia Maxim Butkevich, yang dihukum oleh pengadilan Rusia karena menembak pasukan Rusia. Дякую вам за допомогу у звільненні наших людей з російського полону. Важливо це розуміти, не буває нічого, що стається просто так. Завжди треба сильні позиції для України, завжди треба збільшувати можливості нашої держави. У час війни результат тільки здобувається. Я дякую усім, хто це забезпечує. Нам вдалося повернути з російського полону ще 95 українців, більшість з них рядові та сержанти, 26 офіцерів, захисники Маріуполя, загалом Донеччини, Луганщини, Харківщини, Київщини, Чернігівщини, Херсонщини. Серед них азовці, також Максим Буткевич, український правозахисник, який пішов захищати Україну після початку повномасштабної війни. Усім, кого повернули зараз, надається необхідна допомога. І ми працюємо далі, щоб звільняти наших людей, військових і цивільних. І це дуже складний процес. Але чим більш результативні ми будемо на полі бою та в дипломатії, тим швидше ми зможемо повернути також інших. Ми з'ясовуємо долю кожного і кожної, хто може бути в полоні. Дуже стараємось повернути всіх. Дякую Збройним силам, Службі безпеки України, ГУР, Офісу, МВС, омбудсмену, координаційного штабу, усім, хто залучений, хто допомагає. Також дякую нашим партнерам, тим країнам і лідерам, які посилюють наші позиції в цій роботі. І завжди, коли є така можливість, ми говоримо з лідерами під час візитів про те, що українці мають бути вдома всі, хто захоплений Росією. Сьогодні зустрівся з міністром закордонних справ Франції. Зустріч саме така, як потрібна. Я вдячний Франції, президенту Макрону, всьому суспільству Франції за підтримку України, нашого захисту. Ми провели дуже хороші, змістовні перемовини в Парижі під час мого візиту. Ми плідно співпрацюємо і заради оборони, і у політиці, і заради нашої більшої стійкості України та всієї нашої Європи. Я вдячний Франції за підтримку плану перемоги, пунктів, які дійсно можуть наблизити реальну дипломатію та справедливий мир. І будемо вдячні Франції за роботу з іншими нашими партнерами, щоб було це спільне бачення. Бачення того, що тільки чесне завершення війни реально може гарантувати надійний мир. І ще одне, я хочу відзначити Норвегію. Маємо цього тижня новий пакет підтримки – $260 мільйонів. Пакет, що спрямований на підтримку нашої енергетики, відновлення зруйнованих об'єктів і розбудова сучасної інфраструктури.
Це те, що потрібно саме зараз, перед зимою. Також є ще один крок – зимовий пакет допомоги від Нордично-Балтійської вісімки, Швеція, Норвегія, Ісландія, Фінляндія, Литва, Латвія, Естонія, Данія. Дякую. Є також цього тижня нові вагомі рішення в санкційних проявах проти Росії та її спільників. Санкції Британії проти російського тіньового танкерного флоту. Треба значно більше тиску світу проти Росії на цьому напрямку. Тіньовий флот танкерів допомагає Путіну фінансувати війну і терор. І окрім цього, створює глобальну загрозу безпеці всіх країн, чиє узбережжя та море можуть бути забруднені через експлуатацію таких танкерів. Я дякую кожному у світі, хто це розуміє і намагається убезпечити людей та країни. І ще цей тиждень дав Україні нову двосторонню угоду щодо безпеки. Підписали ми її з Грецією. Загалом наша архітектура безпекових угод розвивається, стає більшою, але це завжди дуже конкретні угоди. І важливо реалізувати кожен пункт. Ми працюємо над цим. Дякую всім, хто з Україною. Слава нашим людям. Слава Україні! Подразделениями группировки войск «Север», Липцевском и Волчанском направлениях нанесено поражение формирования 57-й пехотной бригады ВСУ, 125-й бригады теробороны в районе населенных пунктов Волчанск и Липцевской области. Потери противника составили до 55 военнослужащих, 2 автомобиля, уничтожен полевой склад боеприпасов. Подразделением группировки «Запад» улучшили положение в переднем крае. Нанесено поражение живой силы техники 67-й механизированной бригады ВСУ, 119-й бригады территориальной обороны в районах населенных пунктов Новолюбовка, Червоногиброва, Луганской Народной Республики, Григоровка, Донецкой Народной Республики. Отражены 3 контратаки штурмовых групп противника. Вооруженные силы Украины потеряли более 350 военнослужащих, 2 автомобиля, 105 мм орудие Л-119 производства Великобритании, 155 мм гаубица М-98 и 105 мм орудие М-119 производства США. Уничтожена станция радиоэлектронной борьбы Амплафен. В результате успешных действий подразделений южной группировки войск освобожден населенный пункт Заряна. Нанесено поражение живой силе и технике 54-й механизированной, 59-й мотопехотной, 3-й, 10-й горно-штурмовых бригад и 119-й бригады территориальной обороны ВСУ в районах Константиновки, Курахова, Никифоровки и Звановки. Отражены 2 контратаки штурмовых групп противника. Уничтожен полевой склад боеприпасов. Потери ВСУ составили до 830 военнослужащих, 2 автомобиля, 2 станции радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н». Оперативно-тактической авиацией, ударными беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооруженных сил Российской Федерации нанесено поражение объектам топливной и энергетической инфраструктуры, используемых в интересах ВСУ, аэродромом, а также скоплением живой силы и военной техники противника в 138 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты 3 реактивных снаряда «Химарс» и 31 беспилотный летательный аппарат самолетного типа. Подразделения группировки войск «Центр» продолжили продвижение вглубь обороны противника. Нанесли поражение живой силе и технике 42-й, 93-й, 100-й механизированной, 59-й мотопехотной, 142-й пехотной бригады и 1-й бригады президента в районах Сухой Балки, Красноармейска, Воздвиженки, Дзержинска, Димитрова и Удачника. Отражены 5 контратак штурмовых групп ВСУ. Противник потерял до 460 военнослужащих, 2 автомобиля, 122-мм реактивную систему залпового огня, 222-мм гаубицу Т-30, 100-мм пушку «Ракета». Уничтожен склад боеприпасов. Подразделения группировки войск «Восток» улучшили тактическое положение. Нанесли поражение формированию 72-й механизированной бригады и 127-й бригады территориальной обороны ВСУ в районах Доброволья и Шахтерского. Противник потерял до 115 военнослужащих, 2 автомобиля, самоходные артиллерийские установки «Паладин», «Цезарь» и «Богдан».
Подразделениями группировки войск Днепр нанесено поражение живой силе и технике 150-й механизированной бригады, 34-й бригады морской пехоты, 121-й, 124-й бригад территориальной обороны ВСУ и 3-й бригады Национальной гвардии Украины в районах Приднепровского, Лобкового, Ильинки, Гавриловки и острова Корабелов. Потери противника составили до 50 военнослужащих и 5 автомобилей. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.